Планета кіно. Це щось. Керол Денверс. Блудна донька чумацького шляху. Нік Ф'юрі. Мій улюблений одноокий дотепник. Як там у тебе справи? Ну, сам знаєш. Дубар, відсутність кисню. Космос. Капітане Марвел, нищителько, ти відібрала у мене все. І тепер я віддячу тобі. Вона сплутала наші суперздібності. І ми міняємось місцями, користуючись ними. Крута теорія. Ти всотуєш енергію світла. Я її розрізняю. А Камала? Що за Камала? Це я здатна трансформувати її у матерію, що взагалі не чувано. А хочете, я покажу? Ні! Рідні нам планети у неї під прицілом. Я б ні за що не хотіла втягувати в це ще когось. Ти не єдина здатна захистити Всесвіт від загроз. О Боже, то ми команда! Сильніше. Швидше. Вище. Хороша кицька гуся. Господи! Я не зараджу. Керол? Зараз.